маємо свято, воно продовжується, і Бог нам дав радість бути в Його домі. Це є благословення, друзі. Ми мали вже можливість бути з людьми, співати для людей. І ми побачили, наскільки от в такий час, а коли ти співаєш про Різдво Христове, співаєш пісні про Христове народження, в людей просто народжується радість. І ми розуміли, і ми самі веселилися в тому, що, що десь якось ми могли частинку, можливо, радості нашому місту подарити, послужити співом для наших нововолинців, всіх, хто проживає тут. І нам було це приємно. І ми бачили, як вони в цьому були задоволені, і Бог в цьому прославився. Друзі, щоб розуміти, я не знаю, кожний рік ми, ті, хто служить Господу, ті, хто повірив Господа, хто пізнав Ісуса, я думаю, що кожен рік Дух Святий, особливо в ці свята, якось говорить через оці історії, через своє народження. І я замічаю, що вже багато років, скільки я в церкві, і завжди Дух Святий щось нове відкриває, щось нове показує. Десь я от цього року якось задумався, ну, про пастухів. Це просто Різдво. От навіть десь чув, хтось така проповідь була, я її сам не слухав, а Різдво очами пастухів. От я просто задумався, як вони це все сприймали. Я подумав над мудрецями. Друзі, це благословенні люди, які досліджували в науці, вони посвятили своє життя, і вони вирахували, що десь там має бути. Приходить той час, вони все підрахували. От в них було багато досвідів життя, вони досліджували це, дивилися на ці зорі, спостерігали за цим всім. І тут просто я не знаю, що вони відчували, коли вони реально попали до народження Ісуса, там, де Він був. І, ну, навіть так богослови кажуть, що вже він не був саме іменно, це вже десь близько 2 років йому було, Ісусові. І вони його там побачили, і от вони його привітали, дарунки йому принесли. Я собі думаю, що в житті їхньому було, коли вони йшли додому? От що далі відбувалося? Чи вони щось вже досліджували? Чи, напевно, на цьому зупинились, сказали, все, варто ще щось шукати, ми знайшли Месію. Ми дослідили народження Ісуса Христа, царя всіх царів. От це найважливіше, напевно, скільки років вони для цього посвятили. От я щось задумався за ними. Я не знаю, як хто. Ну, я думаю, ми всі, коли чуємо Слово Боже, ці історії, воно нам щось говорить. Дух Святий нас десь кудись веде, показує нам щось. Взагалі, про цих пастухів я собі теж думав, ну, ангели, хори ангелів з'явилися. Це просто прості люди собі просто на полі працюють, свою працю звершають, а тут хори ангелів з'являються. Ну, це чудо, це благословіння, це, напевно, такі емоції, які залишились на все життя. Радість народження, радість цієї звістки прекрасної. І я думаю, люди, які повірили в Господа, вони переживають ці емоції, вони переживають оці чувства, які переживали ці люди. Тому що Бог, Він є незмінний, Він і сьогодні посилає хори ангелів. Друзі, він сьогодні посилає хори ангелів для тих людей, можливо, хто зовсім забутий десь, а посилає Господь хори ангелів. І я собі задумався, от є в Слові Божому вказано, де, ну, багато людей, до яких приходив ангел, так? Являвся ангел. І от я собі задумався, а мені ніколи ж не явився ангел. А потім читаю Слово Боже, і Слово Боже каже, Ангел Господній ополчається вокруг. Стоп, думаю, Господі, то ж наді мною завжди. Якщо я боюся тебе, цілий полк ангелів. Можливо, я їх не бачу, але я вірю в це. Тому що це Слово Боже. А ангел Господній цілим табором стає. Це не один даже. Тому, якщо ви не побачили фізичними очима, вірте, що над вами, якщо ви боїтеся Господа, завжди є цілий полк ангелів. Цілий полк, який ходить за тобою і береже тебе, щоби ніхто з боку не міг дати тобі якогось вреда чи ще щось, якоїсь шкоди. Ангел Господній ополчається вокруг боящихся його. І це велике благословення, коли ми віримо в Господа. Чому мене надихнуло проповідати на цю тему про Ісуса Христа як про істину? Я почув різдвяну пісню, ну, вона одна із нових, така є групка нотки. І вони випустили гарну пісню. Істина. І пізнаєте істину. І я зачитаю це Євангеліє від Івана, 31 розділ. 31 віршик, це буде 8 розділ, 31 віршик. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в нього.
Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. І отаке слово, але далі ці люди кажуть, вони відповіли йому, ми є потомками Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. Тож, як же ти кажеш, що станемо вільними? От не зрозуміли вони зразу в той момент, коли Христос їм говорив, ви станете вільними, коли пізнаєте істину. І ми трошки пройдемо по сторінках Слова Божого, що це таке є істина. Істина – це є сам Ісус. Ще Псалом 118 там говорить також про істину, що це є Слово Боже. І якщо ми читаємо, досліджуємо Слово Боже, то там багато слів є, що це таке істина. В Писаннях апостол Павло пише, пізніше в Об'явленні також про істину сказано. І ми читаємо впродовж Біблії, багато є виразів про істину, що вона істина, в чому вона буває і хто є ця істина. І сам Христос каже, я є істина. Я є істина. Коли ви пізнаєте істину, вона зробить вас вільними. І, відповідно, ця реакція цих людей, напевно, була зрозумілою. Напевно, якби сьогодні сказати, що до людини, яка не знає ще Господа, сказати, пізнай Господа. І ти станеш вільний. Він скаже, слухай, друже, та я насправді вільний. Я не в рабстві. Я вільний чоловік. Я живу в вільній державі. Я маю свободу слова, все. Я не в рабстві десь, я не в тюрмі, що мене посадили і тримають. Але Христос говорив, якщо ви пізнаєте істину, вона зробить вас вільними. І я собі почав задумуватись, як ця істина зробила їх вільними? В чому ця вільність проявлялась? І пізніше каже, коли ми були ще рабами гріха, коли ми в тілі, коли ми не пізнали ще істину, ми є раби гріха. Пізнавши Ісуса Христа, приходить Його природа в наше життя. І відповідно, я багато свідчень чув, коли наші друзі, навіть з нашої церкви, які тут є, коли хто прийшов до Господа, один брат казав, що я сильно вживав, дуже багато вживав пива. Просто я без нього не міг. Но в один момент, як я повірив в Господа, воно мені настільки противне стало, що взагалі таке відчуття, що як я міг раніше це робити? Вона зробить вільними. Це істина. Хтось каже, я був залежний від курева, я просто не міг. Я в день по декілька пачок викурював, я не міг в цьому бути. Зовсім не міг звільнитися. Я пробував, якісь таблетки приймав, нічого не виходило. Но пізнавши істину, істина зробить вас вільними. Це є, друзі, благословення. Я хочу сьогодні закликати вас для того, щоб ви сказали «Слава тобі, Ісус, що ти дозволив пізнати мене, тебе. Ти дозволив пізнати тебе. Я пізнав тебе. Я пізнав істину. Вона зробила мене вільними». Дивлячись на теперішній час і вокруг, що у нас відбувається, ми бачимо, скільки людей, молодих, дорослих, дітей, а вони абсолютно невільні. І навіть вчора, спостерігаючи за одним чоловіком, який раніше був спортсменом, дуже хороший спортсмен, він, можливо, років йому 36 десь. І ще як я був менше, я завжди бачив, він був боротьбою займався, він такий, тілосложення хороше в нього було, такий, видно, що це був спортсмен. І він сильно-сильно сів на наркотик. Він просто, я вчора його бачив, що з ним відбувалося, як він ходив по вулиці, як оце, що всередині в ньому, той наркотичний, можливо, засіб, чи що він прийняв, як він просто мучився в тому всьому. Він ходить, на дворі такий дощ, а він просто не знаходить собі місця. Я розумію, це раб, це просто зовсім невільна людина. І такій людині потрібно пізнати істину. Тому що лише істина зробить вільною. Слово Боже. Друзі, Слово Боже, це істина. Якщо ти бачиш в своєму житті, є моменти, в якому я не відчуваю вільним себе, де я ще є рабом, вникай в Слово Боже. Це істина. Будеш перебувати в ньому, якщо ти будеш перебувати в ньому, ти станеш вільним. Будеш вірити в нього, будеш вірити в Слово Боже, ти станеш вільним. Воно зробить тебе вільним. Скільки людей, якщо ви, можливо, хтось з вас був в реабілітаційному центрі, там дуже багато залежних людей. І найперший, який там робиться удар, це на Слово Боже і на молитву. Ми розуміємо, ми люди, яким відкрився Господь, ми розуміємо оце те, що зробить вільними людей.
Оце те, що зробить вільними. Як би ми не закривали їх, як би ми не старалися. Казав ще один із моїх друзів, каже, батьки на самому початку, коли вони побачили, що я є залежний, вони відправили мене в клініку. Півроку я побув в Польщі в клініці. Повернувся назад, це практично мені вистачило буквально місяць. Можливо, навіть я навіть до кінця місяця не дотягнув. Півроку я був в клініці, де мене лікували, де я все проходив, всі цей курс лікування. Прийшовши, просто приїхавши додому, декілька неділь, і я абсолютно робив те, що я робив до того. Зовсім я не ставав вільним. У мене всередині була пустота. Але Христос каже, коли ви пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Інколи люди думають, залежність від чого, від чогось, я все-таки переборю, я все-таки виберу, щоб не бути залежним там від курева чи алкоголю. І навіть інколи їм це вдається. Но всередині, їхнє серце, воно не є свобідне. Там пустота. І коли от в людині пустота, то приходить ще, можливо, інше. І людина з того вирвавшись, кидається в ще глибше чи ще непотрібніше. Але коли пізнає істину, коли дозволить Ісусу Христу війти в своє серце, істина зробить нас вільними. І слідкуючи по життю учнів Ісуса Христа, вільні люди пізнали Ісуса. Я просто прослідковую за ними і навіть за нашими попередниками просто історію, якщо вникнути, що відбувалося. Коли хочуть подавити істину, так буває. На самому початку служіння Ісуса Христа, від самого початку, хотіли цю істину люди подавити. Люди не хотіли чути істину. Істина – це правда. Не завжди люди хочуть її чути. І вони хотіли її подавити. Відповідно, і в апостолів подібні речі були. Я собі просто представив цих вільних людей. Ви уявіть, лежачи в кайданах, ноги забиті в колодах, в темниці, темниця, всередині знаходячись, біля них є в'язні, які не є вільні. Все говорить, ти не вільний. Але отута, цю свободу, оцю істину, яка отута, яка зробила їх вільними, абсолютно ніякі кайдани не можуть скувати. Вони лежать. І в той самий момент вони співають і славлять Господа. Оце показник вільних людей. Повністю їх зв'язали, повністю їх закували в колоди. Ну все, вокруг тебе говорить. Ти поневолений, але всередині. Скільки наших друзів, якщо ви, можливо, чули, є дуже багато благословенних служителів, які пізніше вже давали свої якісь книжки, записували чи ще щось. Як хотіли їх зломити, як хотіли їх вкрасти цю істину, просто сказали, тебе ми зломаємо, почекай. І найсуворіші тюрми кидали їх. З тюрми в тюрму. Ну ці люди, бувши в тюрмі, залишалися абсолютно вільними. Я собі не роздумав, Господі, це справді істина. Лише тому, що вони пізнали істину. Якби вони не пізнали істину. Якби людина не пізнала істину, що людину зламати? Це декілька, можливо, днів, і людина просто вже зламалася. Но коли вона вкусила і пізнала істину, істина зробила їх вільними. Не вони себе зробили, істина зробила їх вільними. Ісус зробив вільними. І ще такий момент, я собі задумався теж, в той самий момент, бувши повністю вільним, апостол Павло каже, а я раб. Ти ж повністю вільний. Істина зробила тебе вільним. Він каже, я став рабом. Я раб Бога живого. Я сам поневолив себе, щоби бути рабом Господа. Бог мене до цього не примушував. Я просто вкусив істину. Я зустрівся з істиною. Істина мене зробила вільним. Я, бувши вільним, я забажав бути рабом. Рабом Богу живому. Це напевно, найтакий вже вищий еталон цієї істини. Коли людина вільна, повністю вільна, вона каже, я хочу бути тобі, Господи, рабом. Я хочу тобі служити. Я просто не можу. У мене без цього життя немає. Я не можу так, тому що я пізнав істину. Істина мене звільнила. Я був рабом гріха. А тепер я хочу, Господи, бути твоїм рабом. І це просто на добровільних таких засадах. Ніхто не примусив його до цього. Він каже, я стався рабом. Я навіть це хочу мати. Я хочу служити моєму Господу. Я готовий померти за нього. Життя своє віддати. Тому що я пізнав істину. Друзі,
Покажіть своїм дітям, познайомте їх з істиною. Якщо молода сім'я з самого дитинства, познайом свою дитину з істиною. Покажи цю істину в Слові Божому. Народи в своїй дитині віру в істинного Бога. Що значить народити в дитини віру? Я колись, не знаю, можливо, говорив вже про це. Як батько в нас народжує віру? В нас, в мені, навіть самому. Ну, я не знаю, як моїх братів, але я кажу за особисто себе. Як батькам вдалося народити? Віра ж це така річ, яка не передається, але народжується вона. І батьки підвели до того, щоб ця віра народилася. Я пам'ятаю той момент, коли щось нам потрібно було, і все, що ми просили в тата, він казав, вставай. Ну, не все, але деякі речі, які ми просили в тата, він нам не міг цього дати, він казав, вставайте на коліна. Просіть це у Бога. І коли приходив оця відповідь в наше життя, а вона приходила, коли ми щиро просили Бога, по-дитячому. І я собі зауважив, в той момент, коли я побачив, точно, ми молились, особливо, навіть це тато не чув, я молився про оцю річ. І Бог дарував. Тато не чув, як я про це молився. Колись моя сестра молилася, щоб мати якусь полушубочка такого. Ну, той час було не так легко щось купити, і коштів таких не було. Каже, тато, молися, ти вже старша, молися. Приходить момент, хтось з родичів висилає, якраз для неї, так як вона попросила Господа. Такий, навіть як вона попросила Господа. І в той момент ми розуміли, в нас, як в дітей, коли батьки нас приводили до цього, в нас зароджувалась віра. Ми тільки що стояли, декілька днів тому, можливо місяць. Ми просили про ці речі, що навіть батьки не чули. І тут явно Бог нам відповідав, я вірю в такого Бога. В моєму дитячому серці народилася віра в живого Бога. Пізніше вона вже зростає. Коли я читаю Слово Боже, друзі, приведіть дітей до істини. Покажіть їм істину. Вам потім не прийдеться за них молитися і заявляти, щоб Бог від чогось їх звільнив і сльози проливати. Якщо ви їх з самого дитинства познайомите з істиною. Якщо ви їх з самого дитинства просто привчите читати цю істину, вивчати, досліджувати, ця істина зробить їх вільними. Вже пізніше ніяке відривчення, нічого не зможе їх відлучити. Тому що, коли людина знає правду, от сказавши би вам, ну, я не знаю, який навіть приклад сказати, ну, ви знаєте, що в цьому домі сірі стіни, да? Сірі стіни. Як би зараз би вам хто не казав би, що тут зелені стіни. Ви ж знаєте, що тут сірі, це є істина. Це сірі стіни. Коли діти будуть ваші знати правду, коли ми будемо знати правду, щось інше, що не є істиною, воно не зможе нас звести, тому що я вкусив, я пізнав істину. А істина зробила мене вільною. Нехай Господь нас благословить, щоб особливо в ці святкові дні ще буде багато слова лунати, щоб ми пережили. І насправді на землю прийшла істина. Ісус Христос явився. Він прийшов, принісши цю з собою істину. Він каже, я є істина. Істина виноградна лоза. Я є той, який є правда. Який є правда. Кожен, хто приходить до мене. Всі його слова, які ми читаємо, це є правда. Даже деякі такі є слова, коли він говорить істинно, істинно. Це є правдива правда. Істинно, істинно, я вам кажу. Істинно, істинно, я вам кажу. Такі моменти, коли він затверджує ще істину істиною. Ну, це самоважлива правда. І Христос про це говорить, і його слово нас навчає, що він є істина. Нам важливо є пізнати. Якщо ще хтось в цьому залі, можливо, вже навіть багато років ти ходиш в церкву, але ти бачиш, ти не є вільний. Ти не є вільний. Попробуй пізнати істину. Сам. Це не масово. Істина масово не пізнається. Вона пізнається один на один, коли ти встаєш в своїй кімнаті з Ісусом і пізнаєш Його, відкриваючи Слово. Він до тебе починає говорити, і ти станеш вільним. Твоя сім'я, твої діти, вони будуть вільними лише тому, що пізнають істину. Вона їх зробить вільними. Це буде процесом життя всього. Бог буде трудитися, і вони будуть вільними. І ти будеш насолоджуватись. Істина приведе тебе до Царства Небесного. Він каже, я буду чекати на вас, тому що я є істина. Якщо він так сказав, так буде. Ця істина допоможе тобі пройти по цій земній дорозі, щоб ти ввійшов в радість. Він бажає цього. Христос бажає цього, щоб ми прийшли до нього. Щоб ми не впали. Він цього більше бажає, навіть, ніж ми. Інколи ми думаємо, ми там будемо старань сильно багато прикладати. Він більше цього бажає, як ти, щоб ти не впав на цій дорозі. Щоб ти не спотикнувся. Щоб ти дійшов. Щоб ти залишився вірним. Він цього бажає. І ця істина хоче тобі допомагати. Вона хоче зробити тебе вільним. Нехай Господь нас благословить, друзі.
Я розумію, що ще буде слово, але істина, яка прийшла в світ, вона хоче зробити нас вільними. Нехай Бог нам допоможе просто зрозуміти це слово. Я не знаю, чи я зміг так сказати, як я думав собі про це. Ну, думаєш завжди набагато більше, коли виходиш говорити, воно інколи не так виходить. Ну, але розуміємо, що Господь сказав, я читав Слово Боже, істина зробить вас вільним, коли ви пізнаєте її. Тому нехай Господь вам дозволить ще більше пізнати Його, ще більше пізнати Його, і ти будеш вільним, і ти війдеш в радість Господина. Амінь.